На сьогоднішній день в нашій області проживає 184 738 дітей, з яких 1120 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Практично ми маємо таку картину, що з року в рік зменшується кількість дітей-сиріт, загальна кількість дітей-сиріт. Однак не зменшується, залишається сталою кількість дітей, які проживають в складних життєвих обставинах, а це фактично діти групи ризику, які в будь-який час можуть бути вилучені із сімейного середовища. На сьогоднішній день так само в області зареєстровано 864 дітей-переселенців, разом з тим проживає 662 дитини. Абсолютно кожна дитина із числа переселенців має доступ до дошкільних закладів, до навчальних закладів. Нашої категорії дітей, тобто дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, є 16. До нас переїхав дитячий будинок сімейного типу. І, окрім того, одна прийомна сім'я і 6 дітей під опікою. Окрім того, на жаль, маємо таку сумну статистику, що ми маємо окрему також категорію дітей, з якими потрібно додатково працювати соціальним працівникам, психологам, педагогам. Це діти загиблих воїнів. І на сьогоднішній день ми з вами фактично працюємо в таких умовах, коли в нас немає якогось алгоритму дій, в нас немає якоїсь методики діяльності. Ми мусимо все це напрацьовувати на власному, на жаль, такому гіркому досвіді. На сьогоднішній день потреби всіх цих дітей вивчені, але однак матеріальні потреби – це одне і інша справа, що дійсно ми стикнулися з такою проблемою, що досвідчених психологів, які би працювали в даному напрямку, поки що мало, щоб обхопити всю категорію дітей. Також, якщо брати далі статистику, понад 600 дітей у нас проживають в складних життєвих обставинах. Це діти, які поставлені на облік у зв'язку з невиконанням батьківських обов'язків батьків. Наступна категорія – це діти, які самовільно залишають домівку, самовільно залишають навчальні заклади. І третя категорія – це діти, які зазнали різного форми насильства.